Усім привіт! Ми у перевернутій хаті. Радимо усім завітати, поглянути на цю небувалу красу. Споруда стала першим в Україні архітектурним дивом. Перевернутий будинок є дуже відомим місцем серед туристів. І щоденно тут зупиняються десятки автомобілів, аби зробити фото на згадку. Унікальністю хати є те, що як ззовні, так і зсередини там все догори дригом. Фундамент знаходиться на горі, а дах внизу. За цей час вона встигла стати справжнім символом. В Україні є близько 10 подібних музеїв. Споруди перевертні, в яких розташовано готелі і ресторани, не є дивиною в Європі. Але для України це перша такого роду будівля. Хата здається невеликою, хоча за площею вона має 85 квадратних метрів. Перевернута хата славиться не лише своєю незвичною формою, але й наповненням. Так, всередині можна побачити справжній побут місцевих жителів, ознайомитися з історією краю, а також полюбуватися незвичними та єдиними у своєму роді предметами. Карпатські умільці Теслі звели її усього за 1.5 місяці. При цьому вони використали дерево-каркасну технологію. Це дуже популярне місце серед туристів. Крім будиночка перевертня, поруч розташовано великий ринок сувенірів і місцевих виробів. Також на території комплексу є Бандерівська криївка.
Підприємці відтворили в натуральному розмірі справжню криївку 1940-х років ОУН-УПА. У криївці можна побачити зброю тих часів та унікальні копії документів. Змайстрували криївку місцеві майстри, а працівники музею визвольних змагань, що в Івано-Франківську, допомогли зробити експозицію. За словами авторів, експонати постійно будуть оновлюватись. Також тут відкрили надсучасну кімнату ілюзій та кімнату епохи середньовіччя. Став подобайку, підписуйся на канал «Цінуй українське», пишайся українським, дивуйся українським. Свій до свого по своє підтримай канал, підтримуй українське. До зустрічі, завітайте в перевернуту хату і у цілий туристичний комплекс. Thank you.